Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Ну, а ти побачилася. Думала, не знайду. А я про тебе взагалі не думала. Тепер думай. Гарно думай. Я обіцяла, я слово тримати вмію. Ось, дивись. Пізнаєш? Є повний комплект. Розішлю всім, до кого зможу дотягнутися. Павліна Андріївна! Так що давай. А я теж додому. А мені то що? Справа закінчила, то йди. Так, і не забудь мені підготувати список свідків на 5 вересня. Так, ще цілий тиждень попереду. Так, тиждень. А ми тоді засідання відкладаємо. Бо твоя світлість. Все на останній день залишає. Де суддя? Вже годину чекаємо. Чекайте, скоро прийде. За тиждень коней гнали, а тепер спізнюються. Так а скільки можна ще чекати засідання? Павліна Андріївна, у вас двері відчинені. Павліна Андріївна! Вересня 1978 року Алябіна Павліна Андріївна, суддя державного арбітражу, не прийшла на засідання. Домашній телефон не відповідав. Її помічниця пішла до неї додому і знайшла Алябіну мертвою у ванні, наповненій теплою водою. За викликом на місце злочину виїхала опергрупа, яку очолив капітан міліції Михайло Григоря. Він повинен був з'ясувати, смерть була наслідком нещасного випадку, самогубства чи вбивства. Первинний огляд показав, що тіло Алябіної пролежало у ванні не менше 16 годин. А коли вчора суддя прийшла з роботи? Десь в обід. У нас о 3-й годині планувалася нарада. Але вона її перенесла. Ну, а причина? Не знаю. У мене з першої до другої обід. Я повернулася. Павліни Андріївни вже не було. На моєму столі тільки записка з вказівками. Так, ну добре. А ви що знали про її особисте життя? Вона не була відвертою. Знаю, що розлучена. Що є дочка Маша, студентка. А скажіть, а з колегами вона як? Була у мирі, злагоді? Чесно? Чесно. Про покійників погано не кажуть. І з суддями, і керівництвом нормально спілкувалися. А з тими, хто трохи нижче, ой, діставалося нам всім від неї. Ясно, не любили її. Мегера. Всі тільки так і називали. Михайло Миколайович? Ну тобі доброго ранку. Так, ходімо працювати. Так, Палич, ну розповідай. Так, нам
З Андрієм Кириловичем таки є, що тобі сказати. З ким? Вітаю. А ви хто? Дронов. Андрій Кирилович. Криміналіст. А, вибачте. Дозвольте. А Матеш куди? У неї пошкоджено хребець Атлант. Атлант? Хребець Атлант. Це хребець, який є у хребетних тварин, у тому числі і у людей. Хтось ударив? Вона могла і сама впасти, і вдаритись об бортик ванної. Таке місце – перехід між кістками черепа та шийним відділом. А ділянка змикання – ну, рухливе місце. Так, давай не мудруй, вдарили чи ні? Ми з колегою вважаємо, що так, вдарили. І це ще не все. Прошу за мною. Маша, мені так шкода. Ви хто? Ти мене не впізнаєш? Це ж я, Таня Лопрьова. Помічниця мами, це я дзвонила. Загалом, як я не старався, мочалка завжди залишається на поверхні. Щоб вона міцно забила стік, потрібно докласти зусиль. Сама б вона туди не влізла. Так, ну давай підведемо риску. Двері не зачинено, на потилиці гематома, стік ванни заткнули. Убивство? На зовнішній стороні ванни чіткі пальчики. Розліт відбитків свідчить, що долоня широка. А в нашої потерпілої долоня вузька. Добре. Так, ну давай, тільки зі звітом не затягуй. Громадяночку, сюди не можна. Пустіть, мама! Не можна. Що з нею? Що сталося? А, будь ласка, сюди не можна, тут експерти працюють. Ти працюй. Я вийду, покурю. Давай. Що з нею сталося? Оперативник розповів, що тіло Алябіної знайшли у ванні, наповненій теплою водою. Мама ніколи не приймала ванну, тим більше гарячу, у неї високий тиск. Якщо спекотно або душно, їй одразу ставало погано. А де ти була вчора? Чому вдома не ночувала? Дочка розповіла, що останнім часом вона рідше ночує вдома. Живе у своєї подруги у центрі міста. Мама була не проти. У Аньки двокімнатна квартира, батьки працюють в Югославії. Тим більше, до інституту ближче. А коли ти востаннє бачила маму? Тиждень тому. А особисте життя? У мами хтось був? Я нікого не бачила. Може, і був. 4 роки тому розлучилась з батьком. Строк ще малий. А мама – жінка красива. Наприкінці дня були готові результати розтину. Там було вказано, що Алябіна померла внаслідок ушкодження нервово-судинного стовпа в результаті удару у ділянку Атлантового хребця. На момент смерті жодних змін у судинах головного мозку, які б могли призвести до інсульту і втрати свідомості, судмедексперт не знайшов. Зате після співвіднесення положення тіла з довжиною ванни і зростом загиблої, він встановив, що отримати такий удар об борт ванни Алябіна ніяк не могла. Її зріст 1.70 м, і якби вона впала, то удар припав би на 6-й і 7-й хребці шийного відділу, а це на 10 см нижче. Справу порушили за фактом убивства. Приблизний час смерті – 4 вересня з 1-ї години дня до 8-ї вечора. Експертиза вхідного замка не виявила слідів злому. Отже, або суддя сама впустила вбивцю, або він скористався ключем. Справу прийняла слідчий обласної прокуратури Анастасія Лепетун. Слідчий вирішила вдруге допитати сусідів Алябіної. Її цікавило, чи приходив хтось до судді напередодні вбивства. Вони могли чути шум? Їх учора не було. Чекав на результати експертизи від Черниша? Вон ту жіночку опитували? Ні. Громадяночко? Так. Ви з цього під'їзду? Так. Прокуратура. Сусідку звали Ніна Сергіївна Никанорова. Вона жила на 1-му поверсі, в тому ж під'їзді. Скажіть, а ви бачили когось чужого? Позавчора.
після обіду. Краще спитайте, кого не чужого я бачила. Кого? Машку. Дочку загиблої? Вона рік тому від матері з'їхала. Носа сюди не показувала. Сусідка розповіла, що вона вже другий день наводить порядок у квартирі. Позавчора десь о пів на п'яту вийшла з під'їзду витрусити невеличкий килимок і зустріла Марію. Машка, хоч би здрасті сказала. Покійна Полінка була ще та хамка. І Машка вся в неї. Ясно. Дякуємо. У власній квартирі виявлено тіло судді Дніпропетровського державного арбітражного суду Пауліни Алябіної. Жінка лежала у ванні, вода була вже теплою, хоча смерть настала не менше 16 годин тому. Експертиза довела, Пауліну вбили, зламавши їй атлантів хребець. Дочка загиблої Марія не жила разом із матір'ю, але дізнавшись про трагедію, одразу приїхала. Вона розповіла, мати ніколи не приймала гарячої ванни, мала проблеми із тиском. Зі слів Марії, вона не з'являлася у Пауліни вже тиждень. Але сусідка Алябіної повідомила, бачила дівчину позавчора, вона виходила із під'їзду. Це був саме день смерті Пауліни. А дочка казала, що вона вже тиждень не бачила матір. Цікаво. А чого? Так, я її до тебе привезу. Буду що запитати. У квартирі, де проживала Марія, оперативник побачив лише її подругу, хазяйку. Так, Машка поїхала в Овір. А чому в Овір? Так вона хоче в Ізраїль поїхати. Їй виклик прийшов. Правда, вже давно. Вона поїхала переконатися, чи не просрочений він. Їй потрібно мати ховати, а вона в Овір поїхала. Мати? А що з Пауліною Андріївною? Її вбили два дні тому. А тобі що, Маша нічого не казала? Хоча й ми вчора не бачились, бо я... Ну, одним словом, у мене справи були. А вранці вона спішила, ну і... Зі слів подруги, Марія з матір'ю не ладила. Тому й переїхала до неї жити. А в чому причина? Машка ще рік тому хотіла виїхати, а мати не давала дозволу на виїзд. Ну, типу, в неї така тут посада. Ти звалиш, а мене з роботи. Відмовник. Так неофіційно називали тих, кому відмовили в еміграції. Основною причиною, за якою могли не випустити з країни, було володіння оборонними секретами. Це трактувалося досить широко. Від строкового служіння в армії до роботи на режимних підприємствах. Відмова близьких родичів підписати дозвіл на виїзд ставала непереборною перешкодою. Батьків людини, яка виїжджала, питали, як ви можете бути членом партії, займати керівну посаду, просто дивитися в очі радянським людям, якщо ви виховали зрадника батьківщини. Людина, яка виїжджала, повинна була компенсувати витрати держави за свою безкоштовну освіту і назавжди попрощатися з рідними і друзями. Приїхати в гості їй не дозволяли. А це її батько. Вона взяла його прізвище. Таль, я їй казала, нащо тобі це прізвище? Прізвище – це не національність. Он був Іванов. Він так Івановим і емігрував. А яке раніше було у неї прізвище? Як це яке? Алябіна. І батьки вирішили, що Алябіна краще, ніж Таль. Коли в тебе єврейське прізвище, то ти або професор, або артист. Дай то. Тобто у Маші був конфлікт з матір'ю через її виїзд? Ну, знаєте, її матір також можна зрозуміти. За кордоном вона хто? Пусте місце. А тут... судді. Машка, привіт. Тут до тебе товариш міліціонер. Здрастуйте. Ну, привіт, Маша. А чого ж ти сказала, що була тиждень тому, а приходила в той день, коли... Ну, сказала. Щоб ви не напридумували там собі. Мені її мати розповідала, як виконується план розкриваності. Слухай, про це я знаю, але мене цікавить те, чого я не знаю.
Тому продовжимо в прокуратурі. Пішли. Давай, давай. Пауліна Андріївна не любила відкладати справи. Ну, а хто ж це любить? Але ж перенесення засідання – це нормальна практика. Десь щось незрозуміло, десь щось треба вивчити більш ретельно. Ну, так навскидку я не пам'ятаю. Треба дивитись. Ми ж арбітраж. І що у нас? Суперечки між підприємствами. Той договір поставки не виконав, цей заявку не дав або не розрахувався. А було щось дивне? Можливо, Алябіна цікавилась якоюсь справою? Ну, зі старих. Можливо, просто нервувала? Ну, я не знаю, чи поможе це. Тиждень тому хтось почав їй надзвонювати. Я брала трубку, мовчали. Коротше, вона сама відповіла. Поговорила. І на обличчі змінилася. Після того дзвінка Алябіна стала засмиканою, наче злякалась чогось чи когось. А хто дзвонив? Щось пов'язане з колишньою роботою. Вона в арбітраж прийшла 6 років тому, а до цього працювала в районному суді. А там що хочете? Зеки? Ну так. Слухайте, ну була я в матері в день її смерті. Ну це ж не означає, що я вбивця. Презумпція невинуватості. Чули про таке? Слухай, тобі мати не дозволяла емігрувати, а ти дуже хотіла. Мотив – мотив. А ще й до похорону входила в увір. Ну і по тобі якось не скажеш, що ти заплакана горем. І це все? Так і напишете в справі, не була заплакана горем? Та хто за неї взагалі буде горювати? І про це послухаємо, але в прокуратурі. Пішли. Пішли, я сказав. Сідайте. Давайте не будемо тягнути кота за хвоста. Чесно і детально. Що ви робили вдома 4 вересня? Вона сама мене покликала. Зі слів дівчини, близько 2-ї години дня мати подзвонила їй і сказала, що готова підписати дозвіл на виїзд. Я побігла. А вона... Їж. Їж тортик. Їж. Смачний. Де купувала? Так, на роботі принесли. Ну, давай. Давай вже свій папірець. Мам! Та підпишу я. Підпишу. Я так і знала. Що? Розумієш, ну, коли діти їдуть від батьків, назавжди, вони залишають їм гроші на життя. Ну, ти ж не зможеш мені звідти допомагати, так? А зараз так заведено, мені сказали, що... Ким заведено? Я щось такого не чула. 10 000. Так, це багато. Але враховуючи те, що це мені на все життя... 10 000! Ти здуріла? Де їх візьму? Візьми тортик. Аню прогостиш. Як ви з нею ладите? Ну, дякую тобі, мама. І після цього ти хочеш, щоб я тебе любила? Як же я розумію батька? Батька. Розумієш. А мене ти розумієш? А звідки все оце? Імпортні шмотки, сумочки, туфельки. Мамо, хочу в Крим! Мамо, в Ленінград на білі ночі! Мамо, то! Мамо, сьо! Мама, мама, мама! Думаєш, ти поїдеш? А в мене все це буде, як є? А ось, знаєш, що зі мною буде? Та нічого з тобою не буде. Не буде. А я буду в паперці, в архіві, до пенсії перекладати і перекладати, перекладати і перекладати. І це украй.
кращому випадку дочка зрадила батьківщину. А хто її виховав? Чи може така людина чинити справжній, справедливий суд, якщо в її сім'ї? Хочеш зганьбити? Ганьби. А гроші принеси. О, а попроси в татка. Він пошукає, дасть. Як же я тебе ненавиджу. От і все. Якщо все, то чого ж ти вчора нам нічого не розказала? Ну, добре. Який вихід ви знайшли з цього становища? Я збиралась заплатити. Цікаво. А звідки такі гроші у студентки? У батька попросила. Він сказав, що дасть. Марія розповіла, що від матері вона одразу поїхала до батька. Спитайте в нього. Якщо я вбила матір, нащо мені просити в нього гроші? Поїхали, спитаємо. Сищики дізналися, що батько Марії живе у приватному будинку з новою сім'єю. Добрий день. Айлія Лічталь тут живе? Тату! Та, це до тебе! Здравствуйте, а ви хто? Прокуратура. Стосовно Поліни? Ні. Слідчі поцікавилися, чи приїздила Марія позавчора до батька. Так, але ви думаєте, вона якось до цього причетна? Ні. А це ми будемо з'ясовувати. Скажіть, а що вона хотіла? Позичити гроші, віддати матері. А ви? Я пообіцяв. У вас є такі заощадження? Ну, на книжці 5 і друзів позичу. Ви аж так хочете, щоб дочка поїхала до Ізраїля? Мені головне, що Машенька цього хоче. Ну, чесно кажучи, я думав, що вона хоче виїхати з вами. Ні, ну, тобто ми думали про це. Я своїм настроєм підбив Машеньку. Дружина потім захворіла і довелося все переграти. А Машенька вже загорілася. І коли ви збиралися віддати їй гроші? Ми домовилися, що вона прийде ввечері наступного дня. А вчора вона подзвонила і сказала, що Поліна мертва. Сищики відчували, що мотив дочки не дотягує. Це опосередковано підтверджувалося і тим, що Марія шукала гроші, щоб відкупитися від матері. У справі фігурували відбитки пальців, знайдені криміналістом на зовнішній стороні ванни. Так от, вони не належали Марії. Слідство за справами, в яких жертвами були працівники правопорядку або судових органів, має свою особливу процедуру. Воно передбачає пильну увагу до людей, які могли мститися за притягнення їх до кримінальної відповідальності. Алябіна раніше працювала в районному суді, де оголошувала вироки. Зразки відбитків в одній зі справ збігалися з відбитками з квартири Алябіної. І належали вони Івану Губіну, якого вона колись засудила до 6 років за статтею 101 частини 1 «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Губін звільнився 2 тижні тому і повернувся до Дніпропетровська за місцем старої прописки. Губіна оголосили в розшук, а слідчий Лепетун вирішила з'ясувати деталі його справи. Я хотіла у вас спитати щодо справи Губіна, можливо, ви пам'ятаєте? Так, пам'ятаю. Я виступав обвинувачем. Губін тоді побив свого колегу. Здається, прізвище Рудько. Постраждалий вижив? Так, але був в дуже поганому стані. А Губін погрожував Алябіній?
Ще й як. І не тільки їй. Казав, що цим вироком ми ламаємо життя. Що справа фікція. Він мене спровокував. Я його тільки в груди штовхнув. Доводжу до відомого суду, що у потерпілого є довідка про тяжкість травм. У стаціонарі він провів понад 2 місяці. Він симулював. Довідку купив. Лікарів купив. Він всіх купив. Він вас купив. Я вийду. Я все одно вийду. Вийду. Ви всі поплатитесь, особливо ти, стерва! Виношу ще одне попередження про неприпустимість ображання суду. Суд виходить на нараду для ухвалення вироку. Я ж все життя в один будинках та гуртожитках. Лайно вже роботіків вивчитись. А ви? Не люди. Хати. Будьте ви прокляті. Але ж Губін не урка, на що йому йти на вбивство та ще й через 6 років. Бо він псих. Словом, сама розберися. Ну що, Роман Петрович пролив світло? Він пролив, як же. Ну а що там з приводу Губіна? На околиці міста бачили мужика схожого на нього. Зараз поїду туди. Міш, ти, може, сам не їдь? А я поки поговорю з цим постраждалим Прудько. Може, він щось цінне скаже. Леонід Прудько, кандидат технічних наук, завідував одним з підрозділів конструкторського бюро машинобудівного заводу. Затримайтесь. У мене нарада в машинобудівному заводі. А я можу написати офіційного листа, і ви будете пояснювати керівництву, чого вас викликали в прокуратуру. Ну, добре. Що ви хотіли? 2 дні тому було вбито Пауліну Алябіну. А хто це? Суддя, що розглядала справу Івана Губіна. Воно на що? Шкода. А чим я можу вам допомогти? Ми підозрюємо, що Губін був замішаний у вбивстві. А він вже вийшов. Як швидко летить час. А цей міг. Він же ще та падлюка. Таке в'їдливе, злий, заздрісний. А що було, чого вам заздрити? А то ж. Мені ж коли запропонували посаду в КБ, він ж не витримав. А ви так сказали, летить час. Мені здалося, що він давав про себе знати. Приходив, дзвонив. Леонід Андрійович, ви ж не будете говорити неправду прокуратурі? Щось приховувати, а? Не буду. Він дзвонив. Налякав дружину. Що хотів? Та, що хотів. Він хотів, щоб вона його впізнала, щоб налякалась. Але я не став заявляти. Тепер бачу, що дарма. Вибачте, я поїду, я дійсно поспішаю. Так, але якщо Губін з'явиться... Я обіцяю. Цей раз обіцяю. Ну що, хлопці, докладуйте. Квартирна хазяйка впізнала Губіна. Сказала, 3 дні тому приїхав. А, значить, відразу після вбивства. Цікаво, а чого ж він залишився у місті? Так у місті завжди зручніше відсидітись. Ми ж на виїздах ловимо. Значить, він знає, що на нього є орієнтування. Дякую. Там на горі хтось з наших є? Вася Шашкін. А, Шашкін. Так, ну добре, давайте. Ей, мужик, а вогник не знайдеться? Зараз. А ну стій! Стій! Хлопці, в обхід!
Ну що, фінішну пряму перетинає громадянин Губін. Медаль переможцю. Давай, вставай. Руку. Давай скоріше. Сідай. На тебе вже слідчі дочекались. Ну, здравствуйте, Іван Романович. Ознайомтеся. Ваші пальчики знайшли на місці злочину. Я був у Алябіної. Але не вбивав. А хто тобі сказав про вбивство? Я? Ні. Я її мертвою бачив. Коли зайшов, вона вже була. А, ти зайшов чаю попити? По гроші прийшов. А, вона в тебе гроші позичала? Це плата за моє поламане життя. Вона зі своїм коханцем мені поламала. А коханець у нас хто? Ви про кого? Про Прудько. Я думаю, він їй гроші заплатив, щоб вона мене запроторила в тюрягу. А на зоні земляки знайшлися. Вони пояснили. Вони коханці. Я знайома з матеріалами справи. Прудько півтора місяці був у реанімації. Та йому тільки двічі по пиці врізав, і він одразу впав і почав кричати. Швидку! Зі слів Губіна, саме він був першим кандидатом на посаду в конструкторському бюро. А Прудько спас суддею і бачив, як мене обскакати. На кафедрі п'янка була. Він мені все підливав, підливав. Ви такий весь невинний. А як звільнилися, відразу на злодійську доріжку. У власній квартирі виявлено тіло судді Пауліни Алябіної. Жінка лежала у ванні, вода була ще теплою, хоча смерть настала не менше 16 годин тому. Експертиза довела, Пауліну вбили, зламавши їй атлантів хребець. Під підозру потрапляє Іван Губін. Ще працюючи у звичайному суді, Алябіна його засудила на 6 років позбавлення волі. Чоловік нещодавно звільнився. В нього були всі підстави мститися Пауліні, адже вважав свій вирок несправедливим. Губіна затримали. Ви такий весь невинний. А як звільнилися, відразу на злодійську доріжку. Так це ж Прудько мене підбив. Сказав, давай бабки з неї потягнемо. Мовляв, і тобі прибарахлитись треба, і мені зайві не будуть. Тобто ви після звільнення з ним зустрічалися? Ось, покажеш їй фотки і заявиш. Якщо не заплатить, розійшлеш усюди, куди зможеш дотягнутися. А хто знімав? Я, звичайно. Хто ще? Купив фотик з пультом і клацав. Потрібно було підстрахуватися. Вона зрозуміє, що це ти її злив. З вовками жити. Коротше, це не твоя морока. Твоя справа – показати їй фотки і вимагати гроші. Ми з нею давно розстались, так що. Якщо зі мною щось станеться... Не лякай. Якби я хотів, ти б вже давно сидів, не на ці фотки витріщався. Поділишся. Він там з нею у ліжку. Слухай, ну ти ж брешеш. А от і не брешу. Прудько падло ще те, умудрився. У мене вдома під дошкою фотографії. Перевірте. Та нема питань. Ну, припустимо. А до неї в квартиру навіщо? По гроші. Зі слів підозрюваного, двері були відчинені. Він зайшов, почув шум води, заглянув у ванну і побачив там мертве тіло. Все. Ви брешете, Губін. Дочка Алябіної сказала, що мати вимагала у неї гроші. Отже, в той день грошей в Алябіної ще не було. Я не знаю, що там в кого хто вимагав, але гроші в неї були. Я по гроші прийшов, клянусь вам. І отак от відразу зайшли у відчинену квартиру. Що це? Дурість? Наївність? На вас же там могла міліція чекати. Я коли заходив, під'їзд на мене пацан в мокрій сорочці вискочив. Піднявся до дверей, вода л'ється. Не замкнено. Подумав щось не те і зайшов. Оперативник Григорян побував у квартирі Губіна і знайшов
фото. Сумнівів у тому, що не тільки затриманий шантажував Алябіну, не залишалося. І за це Алябіна готова була заплатити такі гроші? Ну, були стосунки, і що? Не знаю. Я просто робив так, як мені дружок велів. Мовляв, розійшлю всім, до кого зможу дотягнутися. Ну, це її налякало. Ну, подумайте самі, для чого мені вбивати? Ну, припустимо, Губін. Тоді ваш порятунок в тому хлопці, що виходив мокрим з під'їзду. Ви його добре запам'ятали? Описати зможете? Ну, а чого ж в міліцію не подзвонили, хоч би і анонімно? Побоявся, що як знайдете, розбиратись не будете. Бачите як, все одно знайшли. Міша, відведи його до наших художників, хай попрацюють. Давай на вихід, вставай. Ти чого, мам? Ай, мам, бачиш, порізалась. Не треба. Присядь, мамусь, присядь. Я зараз. Ти посиди, я зараз повернусь, мамусь. Чуєш? Пробач, синочку. Я стала таким тягарем для всіх. Мамусь, ти що таке говориш, мамусь? З ким не буває? Мамусь, не треба. Посидь тихесенько, я зараз вернусь. Я вернусь. Здрастуйте. Ви до кого? Ма, це до тата. Його немає вдома. Ні, ми не до тата. Ми до тебе, Матвій, треба поговорити. Матвій Лук'яненко, 18 років. Рідний син Іллі Ілліча Таля. Через рік після одруження з Алябіною Ілля Ілліч зустрів Тамару. Народження сина довго тримав у таємниці. Жив на дві сім'ї. На першому допиті Матвій кілька разів сказав про те, що Таль чекав, коли стане дорослою його дочка Марія, щоб розлучення її не травмувало. Він же й досі до мене ставиться так собі. Для нього Маша рідна. А я... А чим тобі не догодила його перша дружина? Вони ж давно розлучились. І за що ти її... А так і напишіть. За гроші. Матвій чув, як сестра просила у батька гроші. Величезну суму. І батько без вагань погодився заплатити. Все їй віддаси. А мама? Її треба в Москву везти, показати хорошим лікарям. Послухай, я її люблю. Теж люблю. Але їй не поможеш. Ти ж збирався, якби Машка не прийшла. Давай будемо реалістами. Добре. Я твій син. Ти можеш залишити мені те, що належить мені. Ти чоловік! Заробиш! Захочеш поїхати, у тебе все для цього є! Я від тебе нічого вимагати не буду! Та пішов ти! Я з Машкою теж говорив, а вона мені: ти не розумієш. Вільне життя. Інші принципи. Які інші? Там думаєш тільки про себе. І всім добре. Діти живуть окремо від батьків, довго не бачаться. На похорони приїжджають.
Маша дала тобі зрозуміти, що не буде особливо горювати. Маша мені сказала про маму, що тато вже давно поховав її в думках. І радила зробити мені те ж саме. А потім я пішов до Алябіної просити, щоб вона не брала гроші. Відмовтеся. А ти хоч розумієш, хто ти? А хто я? Розумію. Тоді чого ти приперся? І чому я повинна жаліти твою матір? Вона мене жаліла? Але вона помре. Помре. Всі помруть. І вона помре. Я від грошей відмовлюсь, а вона все одно помре. І що? Ти мені їх принесеш? Ви цього так хочете? Як же ти схожий на Ілюшку? І брехати вмієш, як він. Ні, не хочу. Все, давай, шуруй звідси. Мені в душ треба. Добре. Зараз тут буде міліція. Увірвався у будинок судді. 3 роки. Думаю, на перший раз тобі вистачить. А, і вибач. Маму поховають без тебе. Я просто не витримав. Наче не сильно, а вона померла. Хребець, Атлант. Що? Я не почув. Ліпетун? Хто-хто? Пропустіть. Хто там? Батько. Все, що він вам тут наговорив, це все неправда. Синок. Синочок. Ти це... Гроші Машці не віддавай. І маму відвези до Москви. До професора. Виведіть мене, будь ласка. Вставай. Це все я. Мене треба садити, а не його. У кожного своя міра провини. На вашу статті нема. На жаль. Матвія Лук'яненка засудили до 10 років. Його мати прожила ще півроку. Вона так і не зрозуміла, за що син убив колишню дружину Таля. На суд приїхати не могла, а чоловік уникав відповіді. Документи на виїзд Марії довелося робити заново. На це був потрібен час. Овдовілий Ілля Ілліч вирішив поїхати з дочкою. Його вже нічого не тримало в Союзі. У 1980 році Радянський Союз у відповідь на санкції Заходу у зв'язку з введенням військ до Афганістану припинив видавати виїзні візи тим, хто бажав емігрувати. Марія вийшла заміж і вже не думала про від'їзд. Ілля Таль виїхав з країни у 1989 році.